Мої вітання на ютуб-каналі «Сій час». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. На лівобережжі Херсонщини воїни ЗСУ продовжують утримувати плацдарм, а окупанти своєю чергою докладають максимальних зусиль для його ліквідації. Отож, чимало російські загарбники просування, чи змогли окупанти перехопити ініціативу на Мелітопольському напрямку, та яка ситуація в районі Куп'янська. Про це все почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб-канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, позиційні бої продовжилися в районі Кринок та Антонівського мосту. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, воїни ЗСУ продовжують утримувати позиції у селі Кринки. Більше того, остання спроба декількох штурмових груп зі складу 26-го мотострілецького полку ворога відтіснити наші передові підрозділи з позиції у Кринках закінчилась невдало для них. Наразі ворог утримує в районі Кринок 810-ту окрему бригаду морської піхоти, 144-ту окрему мотострілецьку бригаду, два десантно-штурмових полка, два мотострілецьких полка, посилив це угруповання принаймні двома батальйонами 17-го танкового полку та підтримує принаймні двома дивізіонами 81-го самохідно-артилерійського полку. По суті, на ділянці між козачими лагерями та Корсункою діє майже повним складом одна мотострілецька дивізія противника. Головні сили ще однієї дивізії та принаймні двох окремих бригад. Більше того, тактичні плацдарми ЗСУ продовжують існувати північніше під Степного та по напрямку на пойму, західніше Олешок та на островах. У будь-якому випадку мотивація українських морпіхів вражає. У нас тут кілька рот морської піхоти та підрозділів ТРО, тобто сили незрівнянні. Причому наші бійці діють у максимально несприятливих умовах, не маючи підтримки у вигляді надійної переправи. І допоки її не наведуть, казати про те, що морпіхи остаточно закріпилися на плацдармах, зарано. З інженерної точки зору це складне завдання, оскільки ширина Дніпра сягає 1000 метрів. Щоб обезпечити переправу від ворожої артилерії, треба просунутися вглиб до 25 кілометрів. А щоб просунутися, треба важке озброєння, яке неможливо перекинути без переправи. Зазначу, відсунути росіян на 25 кілометрів означає перенести лінію фронту до населених пунктів Нова Маячка, Щасливий, Ювілейне та Подоколинівка, розташованих на третині дороги до окупованого Криму. І от наразі угруповання ворога простягнулося по фронту від Покровська на Кінбуринській косі вздовж лівого берега річки Дніпро до Михайлівки в районі Мамайгори, приблизно на 250-260 кілометрів. Основу цього угруповання складають війська двох загальновійськових армій Південного воєнного округу, плюс цілий ряд формування рівня бригада ПОЛ, складу інших об'єднань та округів, наприклад, 61-ша окрема бригада морської піхоти, чи 177-й окремий полк морської піхоти. Окремо варто сказати про розгорнуті у складні угруповання Дніпро підрозділи повітряно-десантних військ ЗСРФ. Особливо зважаючи на той факт, що стаціонарна посада командувача цього угруповання, генерала Теплинського, командуючий повітряно-десантних військ. У його складі оперують частини та підрозділи принаймні двох їх з'єднань – 7-ї десантно-штурмової дивізії та 104-ї десантно-штурмової дивізії. Перша діє на цьому оперативному напрямку лише частиною своїх сил, адже решта військових перебуває в районі Вербового та Новопрокопівки. Головними особливостями цього угруповання є наявність у його складі дуже значної кількості частин та підрозділів територіальних військ, наприклад, і загальної кількості формувань рівня полк. На даний час угруповання противника налічує понад 73 тисячі солдатів, 418 танків, 898 бойових броньованих машин, 544 артилерійські системи та 92 РСЗВ. Розглядаючи можливості цього угруповання, особливо у плані швидкого нарощування чисельності свого особового складу, варто пам'ятати також, що противником на території окупованого Криму сформовано та розгорнуте так зване угруповання військ оборони Криму, яке налічує у своєму складі до 31-го формування рівня батальйон. Більше того, на території Криму продовжується формування частин та підрозділів двох з'єднань 46-ї та 47-ї мотострілецьких дивізій та 26-ї окремої мотострілецької бригади. Таким чином, варто визнати, що українські військові стикаються з багатьма складнощами, просуваючись до окупованої частини Херсонської області. Потрібно форсувати Дніпро за досить низьких температур. Крім того, російські окупанти завдають авіаударів, проти яких зараз немає ефективного рішення. Літаки ворога скидають бомби поза зоною досяжності ППО. При цьому окупанти використовують дрони камікадзе, щоб атакувати ЗСУ на різних етапах операції. Морська піхота продовжує важкі бої за утримання плацдарму в Кринках. Втім, говорити про якісь звільнені населені пункти ще рано, тим більше, що окупанти підтягнули сюди резерви. Втім, ситуація на лівобережжі Херсонщини може різко змінитися після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е-97 Херсон-Керч, Р-57 Олешки-Скадовськ або Т-22-06. Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега Дніпра. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Радинська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримське місто, проблеми будуть усього південного угруповання російських військ. І от що стосується втрат ворога, то в районі Кринок бійці з 36-ї окремої бригади морської піхоти уразили російське укриття. Таке відео нині шириться мережею, на ньому можна побачити, як впівдрон влучно знищує бліндаж разом з окупантами всередині.
Також в районі цього селища двоє наших військових знищили трьох російських десантників. Відповідне відео нині шириться телеграм-каналами. На ролику можна побачити, як четверо окупантів просувалися зруйнованим селом. Втім, їх вчасно помітили наші військові, які знищили першого, а потім і другого окупанта за допомогою гранати. Решта ж загарбників почала тікати. Однак до вихідних позицій зміг добігти лише один, адже його товариш по службі, скажімо так, по дорозі підірвався на міні. І от далі розповім про ситуацію на Мелітопольському напрямку, де, як повідомили західні аналітики, позиційні бої тривали в районі Роботиного та на захід від Новопрокопівки. Наразі російські окупанти намагаються перехопити ініціативу. Йде достатньо потужний наступ з двох сторін на Роботине. Про це сказав екс-командир взводу батальйону «Айдар», ветеран АТО Євген Дикий. З його словами, тут у ворога поки що особливих успіхів немає. Тобто на околиці Роботино вони вийшли. Але там застрягли. Наразі там йдуть жорсткі бої. На його думку, логіка росіян зрозуміла. В них була непогано побудована лінія Суровікіна. Це комплекс фортифікаційних споруд та окопів, побудований окупантами в другій половині 2022 року. Він складається з трьох ліній оборони. За підсумками нашого наступу минулого року, вся перша лінія тепер у наших руках, і дві третіх другої лінії також. Звичайно, це їх напружує. Вони бояться, що коли ми почнемо наступ знов, а є сподівання, що це відбудеться, то одну третю лінію вони не втримують. Тому для них дуже важливо повернути собі оці укріплення. За його словами, для окупантів це суто військова операція, а не політична, як в Авдіївці. При цьому логіка російських генералів зрозуміла, але всі дії ворога не матимуть успіх, бо з нашого боку там доволі серйозне угруповання, яке має хороше укріплення. Експерт зазначає, що Роботине на сьогодні це номер 3 по гарячості напрямків. При цьому Дикий спрогнозував, що для ворога пріоритетом для наступу номер 1 буде Куп'янськ, а пріоритетом номер 2 буде плацдарм в Кринках з метою відкидання наших бійців на правий берег Дніпра. За словами військового глядача Костянтина Машовця, на цій ділянці фронту ЗСУ продовжують утримувати лише трохи більше 2 кілометрів головного рубежу оборони противника північно-західніше Вербового. Нарешті ділянки між Новопрокопівкою та Вербовим противнику протягом останніх тижнів вдалося відновити положення по першій позиції. Також очевидно, передові підрозділи 234-го десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії, а також 136-ї окремої мотострілецької бригади противника протягом декількох останніх діб мали просування західніше Роботиного та у напрямку дороги Новоданилівка-Роботине з боку Копаний. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки у західному напрямку, у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріше за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи 104-ї десантно-штурмового полку, 76-ї десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи 247-го та 56-го десантно-штурмових полків явно спробують повністю відтіснити передові підрозділи ЗСУ з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. І от зараз окупанти намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів, так званої лінії Суровікіна. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим і змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного десантно-штурмову дивізію, яка тримає оборону та намагається наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші лінії оборони Суровікіна та навіть почали використовувати на цій ділянці бронетехніку. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву ЗСУ – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха та Кмак-Джанкой, іде далі в РФ. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. ЗСУ тримають під вогневим контролем залізницю, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська РФ можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль окупантам для того, щоб зробити резервний шлях для постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько 5000 військовослужбовців. Якщо ж ЗСУ зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється шлях до Токмака та Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка, і ми можемо рухатися швидкими ударними колонами. І окупанти це чудово розуміють. Якщо ми умовно вийдемо до Молочного лиману і там закріпимося, окупанти не матимуть виходу на Крим. На Бердянському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій тут не проводив. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки, де окупанти більше 30 разів намагалися прорвати оборону наших військ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після того, як передовим підрозділом 255-го та 242-го мотострілецьких полків вдалося
захопити Побєду та просунутися по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, а передовим підрозділом 155-ї окремої бригади морської піхоти зачепитися за східну частину самої Новомихайлівки, стало очевидно, що найближчим часом противник спробує активізуватися і південніше цього села по напрямку на Водяне, а також на саму Новомихайлівку. Ну, власне, так і відбулося. Передові підрозділи 39-ї окремої мотострілецької бригади противника, діючи по напрямку Солодки-Новомихайлівка, спробували атакувати у північно-західному напрямку, таким чином забезпечуючи лівий фланг, наступаючи зі сходу 155-ї окремої бригади морської піхоти. Однак суттєво допомогти своїм морпіхам їм не вдалося, увірватися у Новомихайлівку з півдня не вийшло, і окупантам довелося самостійно вести вперті бої у східній частині Новомихайлівки. На даний момент противник пробує також просунутися північніше дороги Солодки-Водяне, однак окрім пари посадок йому особливо далеко просунутися не вдається. Таким чином добитися відходу наших передових підрозділів від північних підступів до села Володимирівка йому поки не вдається. Вони залишаються на відстані 17 кілометрів від північної околиці Волновахи. Про це стане можливим вести мову, якщо противник вийде в район Костянтинівки, Парасковівки або прорветься на Водяне з боку Солодкого. Але до цього ще явно далеко. На Авдіївському напрямку нашими захисниками та захисницями було відбито 20 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. Як пишуть аналітики з проєкту Deep State, росіяни збирають резерви у напрямку Орлівки, але село поки що не перебуває під повним контролем ворога. Окрім цього, в районі Тоненького, Орлівки ворог покращив тактичне положення. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ворог повернув на цю ділянку фронту 74-ту окрему мотострілецьку бригаду в район Ласточкіно та Тоненького. З даними Машовця, противник тут спромігся просунутися південніше Орлівки і взяти під свій контроль південну частину цього населеного пункту. Окрім того, ймовірно, найближчим часом по напрямку на Бердичі чи Новобахмутівку командування противника з метою нарощування своїх зусиль задіє і 348-й мотострілецький полк, який після відновлення зосередився в районі Горлівки. Загалом очевидно, що командування противника не збирається поки що зупинятися, намагаючись розвинути свій успіх на Авдіївському напрямку. І хоча темп його наступу особливо швидким не назвеш, воно докладає значних зусиль, аби просунутися на цьому напрямку максимально далі на захід. Ймовірно, командування ворога має за найближчу задачу у цьому сенсі вихід принаймні на рубіж Очеретинне-Уманське. А що стосується втрат ворога, то в районі Веселого бійці з 3-ї окремої штурмової бригади знищили російський танк. Результатами своєї роботи військові поділилися у телеграм-каналі. На ролику можна побачити, як FPV-дрон підлітає до техніки і влучно уражає її у менш захищену задню частину корпуса. Неподалік Ласточкіного військові з 3-ї окремої штурмової бригади знищили ще один ворожий танк. Відповідне відео виклали прес-служба підрозділу. На ролику можна побачити, як FPV-дрон підлітає до танка і влучно ліквідовує його. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 426 російських окупантів. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано 20 одиниць військової техніки. Мова йде про один танк, 5 бойових броньованих машин, 3 артсистеми, 1 засіб ППО, 9 автомобілів та 1 спецтехніку окупантів. За оцінками Інституту вивчення війни, оскільки ЗСУ відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоімовірним. Військовий оглядач Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку, і тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад і доукомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки. В теорії подальший прорив росіян зможе забезпечити сприятливі умови для наступу траси у бік Селидового, Новогродівки і Покровська. Крім виходу на адміністративні кордони Донецької області, це загрожує потраплянням району Курахово та Вугледару в так званий мішок. Втім, на думку Олександра Коваленка, після захоплення Ласточкіного, Степового і Сєвірного росіяни зупиняться. На його думку, максимум на що здатний ворог – вихід на Бердичі, Семенівку та Орлівку, адже їхнє командування хоче забезпечити буфер безпеки. Однак рухатися далі вони не зможуть, бо росіяни виснажені боями за Авдіївку, обмежені в ресурсах та й потенціалу для настільки глибокого просування у них недостатньо. На Бахмутському напрямку, як написали в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали в районі Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. З даними аналітиків з проєкту Deep State, ворог тисне в напрямку двох населених пунктів – на Богданівку та Іванівське. За оцінками Deep State, найближчим часом росіяни, ймовірно, окупують Іванівське. І от експерти наголосили, що часів яр перебуває під особливою загрозою, оскільки росіяни зібрали резерви та планують посилити тиск. Ще одна загрозлива точка біля Кліщіївки, південніше Бахмута. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на цій ділянці фронту противник продовжує спроби пробитися до каналу Сіверський Донець-Донбас. Основними напрямками його зусиль тут є. По напрямкам Богданівка, часів яр, противник атакує на двох основних ділянках. Через власне села Богданівка, північно-східну частину якого він, очевидно, вже взяв під контроль. Та вздовж дороги 0506. Іванівські ступочки, діючи північніше та північно-східніше села Іванівка. Ну і намагаючись знову обійти руїни Кліщіївки, північніше та північно-західніше них, через висоти. Окрім цього, противник час від часу атакує східніше Кліщіївки та в районі Андріївки.
тобто намагається просунутися за ділянку залізниці між Бахмутом та Горлівкою у загальному західному напрямку. Як ми пам'ятаємо, наступ противника в районі Бахмута розпочався одразу після того, як йому вдалося зупинити просування наших військ південніше міста, коли наші підрозділи взяли під контроль Кліщіївку та Андріївку, а також вийшли в притул до Зеленопілля та Курдюмівки. І виникла реальна можливість перерізати комунікації противника південніше міста. Саме в цей момент, провівши перегруповання своїх сил і засобів у Бахмуті та північніше нього і зосередивши тут основні сили свого 2-го та 3-го армійських корпусів, а також не менше 2 дивізій повітряно-десантних військ та сил 8-ї загальної військової армії, зокрема і 150-ї мотострілецької дивізії, противник сам перейшов у наступ з рубежу Дубова-Василівка-Берхівка в районі Ягідного та Хромова у загальному південно-західному напрямку. Причому противник поступово нарощував сили ведення у бій. Наприклад, спочатку 98-ма повітряно-десантна дивізія діяла одним полком, але потім вела у бій і 2 інших, поступово приміщені сюди з Лиманського напрямку. Так само відбувалося і силами 2-го та 3-го армійських корпусів, які були задіяні противником на Бахмутському напрямку. Тобто, по суті, відбулося те, що вкладалося у ту схему, яка, очевидно, була розроблена українським командуванням під час планування та організації літньо-осінньої кампанії 2023 року. А саме користуючись тим фактом, що противник так чи інакше буде вимушений докладати максимум зусиль задля утримання міста-фортеці, відтягнути частину сил противника на Бахмутський напрямок і, в свою чергу, провести ряд активних наступальних дій на інших напрямках, наприклад, у південній операційній зоні. Однак, судячи зі всього, командування противника прорахувало це і зробило те, що від нього й очікували. Зосередило тут угруповання своїх повітряно-десантних військ та значну частину 3-го армійського корпусу, які при інших розкладах могли опинитись або на Лиманському напрямку, або десь на півдні. Але зробили це росіяни цілком свідомим проміжком у часі, тобто дочекавши слушного моменту. А саме до цілком зрозумілого виснаження наступальних спроможностей наших військ в районі Бахмута. Більше того, зараз росіяни використовують цей наступ у якості допоміжного для відтягування вже частин наших сил з Донецького напрямку. На даний момент ситуація на цьому напрямку виглядає наступним чином. В районі Іванівського противник наступає силами 102-го мотострілецького полку. Північніше по напрямку Богданівка, Часів Яр та північніше Іванівського оперують підрозділи 331-го та 217-го повітряно-десантних полків. В районі північно-західніше та східніше Кліщіївки, далі на південь до Андріївки оперують мотострілецькі полки територіальних військ. На Лимано-Куп'янському напрямку бої тривали на лінії Куп'ян-Сватове-Кремінна. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби пробитися до лівобережної частини Куп'янська. В першу чергу це стосується дирекції Сеньківка-Петропавлівка. Тут діють передові підрозділи 25-ї та 138-ї окремих мотострілецьких бригад противника. Судячи зі всього, противнику вдалося закріпитися в лісі інші села, але пробитися в самий населений пункт або західніше нього противнику поки не вдається. Бої носять достатньо запеклий характер. Противник постійно міняє напрямки та ділянки своїх атак, але поки досягнути якогось більш-менш вдалого результату противнику не вдається. Окрім витіснення передових підрозділів ЗСУ з декількох опорних пунктів північно-західніше Сеньківки. В даний момент, ймовірно, його основні зусилля на цьому напрямку концентруються на спробі обійти Сеньківку західніше і таки прорватися вздовж залізниці до лівобережної частини Куп'янська. В свою чергу по напрямку Ягідне-Іванівка продовжує атакуючи дії 7-й окремий мотострілецький полк противника. Триваючи спроби 2-ї Таманської мотострілецької дивізії силами підрозділів свого 15-го мотострілецького полку пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янь-Сватове, аби вийти на тил наших підрозділів, які отримують рубіж Іванівка-Котлярівка, поки також успіху не мають. Цілком ймовірно, що противник найближчим часом не тільки продовжить атаки на вище вказаних ділянках та напрямках, а й спробує додати нову зниву ці спроби, наприклад, відновивши атаки з боку села Першотравнево у північно-західному напрямку. В той самий час на Лиманському напрямку продовжуються спроби командування противника виконати поставлене завдання щодо витіснення наших передових підрозділів за річку Чорний Жеребець. З цією метою противник продовжує атакувати позиції наших передових підрозділів по напрямку на Терни та Ямполівку. Тому ймовірно, найближчим часом командування противника спробує на цьому напрямку покращити для себе ситуацію. Ну і власне так і сталося. По напрямку на Терни противник вів у бій декілька штурмових рот типу «Шторм», однак поки безрезультатно для себе. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.